Доброго дня всім. Принесли на гарантійний ремонт зварювальний апарат Girard MMA 200. До цього ремонтувалось блок живлення. Принесли з симптомами не вмикається. Після перевірки було встановлено, що не працює шим-контролер 3843, який був куплений на місцевому Алібазарі за смішні гроші. Пропрацював 2 включення апарату. Після заміни на СТ-шний все працює в штатному режимі.